Міжнародний надзвичайний стан. ВООЗ закликає до протидії новому вірусу з Китаю. Час Брекзиту. За 12 годин Великобританія піде з Євросоюзу. Лікарі та хворі на вихід. На Дніпропетровщині закривають тубдиспансери. Я вітаю вас на Інтері. Далі говоримо про головні новини станом на 12-ту. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Жертвами коронавірусу у Китаї стали 213 людей, інфікованих близько 10 тисяч. Майже 100 виявили у 20 країнах за межами Піднебесної. І вже 171 людина одужала. Через стрімке поширення небезпечної інфекції Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію. Як у світі борються з недугою? Детальніше в сюжеті. Дедалі нові випадки захворювання фіксують у всьому світі. У Німеччині підтвердили 5 інфікування. Це ще один працівник баварської компанії. Він захворів після тренінгу персоналу, який проводила китаянка, що прибула до ФРН у відрядження. Два перших випадки підтверджені в Італії. Занедужили туристи з Піднебесної. У США ж констатували перший випадок передачі вірусу від людини до людини. Це чоловік пацієнтки, що повернулася з Ухані, їй за 60. Він не літав до Китаю. Ми ретельно досліджуємо усіх, хто перебував у тісному контакті. Хворий нині в ізоляторі у стабільному стані. ВООЗ взяла до уваги стрімке поширення небезпечного збудника і оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію. Щоправда, її фахівці впевнені, підстав для обмеження подорожі чи міжнародної торгівлі немає. Попри це, деякі країни йдуть на радикальні профілактичні кроки. Міністр транспорту щойно наказав припинити повітряне сполучення з Китаєм. Наскільки мені відомо, ми перша країна в Європі, що вжила таких заходів. Уряди Великої Британії, США, Туреччини, Південної Кореї та інших країн продовжують евакуацію своїх громадян з Китаю, а міжнародні підприємства призупиняють бізнес-проекти на його території. Самі китайці з розумінням ставляться до ситуації. У багатомільйонному Пекіні людей закликають обмежити перебування в громадських місцях, утриматися від подорожей та дотримуватися ретельної гігієни. Потрібно бути на самокарантині впродовж 14 днів. Громадським транспортом користуватимуся, а для захисту і профілактики куплю маски і етиловий спирт. Про ці та інші заходи безпеки невтомно повторюють китайські ЗМІ. Кілька міст, котрі стали осередками інфікування, досі на суворому карантині. Ось дії офіційного Пекіну щодо запобігання поширенню інфекції хвалить. Мовляв, КНР чесно і відкрито повідомляє про небезпеку і співпрацює з міжнародним співтовариством. Тож урок, коли в 2003-му через замовчування епідемії, а типова пневмонія вбила 813 людей у світі, засвоєно добре. Ми стурбовані потенціалом поширення інфекції у країнах зі слабшими системами охорони здоров'я. Ця заява не є закликом недовіри до Китаю. Навпаки, ВОЗ бачить, що Пекін здатний контролювати ситуацію. Щоправда, скептики та нечисленні китайські опозиціонери все-таки звинувачують владу країни у тому, що чиновники приховали інформацію про загрозу на початку епідемії ще у грудні, а також запізно скасували масові заходи до китайського нового року. У середині січня у враженому вірусом Ухані провели 40-тисячний святковий бенкет і роздавали безкоштовні запрошення на урочистості для туристів з інших міст та провінцій. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби бойовики 6 разів порушували режим тиші. З артилерійських систем і мінометів великого калібру били по захисниках Новотошківського, а з гранатометів накривали позиції Збройних сил поблизу Березового. Вже сьогодні вранці окупанти випустили 13 мін по околицях Широкиного. Минулося без втрат. «Укроборонпром» відзвітував про успішні випробування БТРів, у корпусах яких знайшли тріщини. Панцирник обстріляли бронебійно-запальними кулями, всі типи з'єднань витримали. У відомстві зазначають, бойові машини відповідають всім технологічним вимогам щодо стійкості. Нагадаю, 24 січня комісія Міноборони знайшла тріщини в 3 корпусах, однак постачальник назвав їх, цитую, «невід'ємною частиною циклу виробництва». У ці хвилини в Офісі президента України Володимир Зеленський і держсекретар США Майк Помпео проводять спільний брифінг для представників ЗМІ. Американський урядовець в Києві від учора. Його візит до України пов'язаний з питаннями європейської безпеки і стратегічного партнерства між державами. Після Києва Майк Помпео вирушить до Мінська на зустріч з Олександром Лукашенком. Пізніше відвідає Узбекистан та Казахстан.
У Херсоні затримали квартирних злодіїв. Їх підозрюють у 15 крадіжках. Грабіжники обирали помешкання з новими склопакетами, кондиціонерами та дорогими дверима. Для маскування вбирали форму працівників однієї з компаній інтернет-провайдера. Спершу дзвонили в квартиру. Якщо вдома були господарі, пропонували послуги. Якщо ні, вибивали двері, виносили гроші, коштовності та гаджети. Затримали крадіїв під час утечі з награбованим. Основна версія – професійна діяльність. У Львові напередодні спалили автомобіль журналістки Радіо Свобода Галини Терещук. Ніхто не постраждав. Подробиці з'ясовувала Христина Гашенко. Авто Галина Терещук припаркувала біля свого будинку. Сигналізація в машині спрацювала за кілька хвилин після опівночі. Вікно чоловік побачив, що машина горить. Вибіг на вулицю, щоб гасити машину. Я в той момент дзвонила пожежній, поліції, вони приїхали, ми самі не могли погасити машину, вогонь був дуже великий. Ущент вигоріла передня частина машини. Жодні інші автівки, припарковані поруч, не постраждали. Машину журналістки підпалив незнайомий чоловік, так стверджують сусіди. Його встигли зняти на відео. Невідомий вказував на авто Галини Терещук. У поліції відео не показують, кажуть, триває слідство. Підозрюваного описують коротко. По відео, як видно, чоловік. Обличчя нема. Це знімалося з висоти на низ. Немає опису чіткого. Галина Терещук на Радіо Свобода працює 20 років. Розповідає, жодних скандалів чи конфліктів із знайомими чи родичами не було. Напередодні підпалу не отримувала ані погроз, ані попереджень. Я не займаюся бізнесом. Я не маю земельних питань, я не маю питань з нерухомістю і фінансових і так далі. Я займаюся лише журналістською діяльністю. За останні 3 роки в Україні зафіксували 250 випадків застосування сили до журналістів, кажуть у Національній спілці журналістів. Серед них часті підпали майна та редакції. Півтора місяця тому на Львівщині спалили редакцію однієї з районних газет. На жаль, практика показує, що за останні роки в Україні мода на підпали автомобілів або редакцій, редакційних приміщень, вона є, і в жодній ситуації не розкрито злочинців, які відповідно вогнем якби полюють за журналістами. Основна версія поліції – авто підпалили саме через журналістську діяльність. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення майна». Зловмисникові загрожує до 15 років ув'язнення. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер» Львів. Цього року уряд планує модернізувати 217 приймальних відділень екстреної медичної допомоги. Йдеться про удосконалення роботи диспетчерських служб, оптимізацію маршрутів, навчання персоналу, сучасні стандарти госпітальної допомоги, наголосив прем'єр-міністр Олексій Гончарук під час селекторної наради з керівниками обласних держадміністрацій. У державному бюджеті на таке передбачено 6 мільярдів гривень, з них 1 мільярд на ремонт відділень, а 5 – на обладнання. Перші фейки про те, що хтось намагається щось і буде там щось переносити, тому що хтось щось буде не готовий. Це неправда. Потрібно готуватися до того, що 1 числа, 1 квітня, якби ми повинні з вами безболісно максимально перейти. Для цього потрібно виконати ряд задач, які ви прекрасно знаєте. Автономізація лікарень, забезпечення їх комп'ютерною технікою, підключення до інформаційних систем. А на Дніпропетровщині закривають тубдиспансери. Вже не працює стаціонар у Нікополі і на черзі медзаклад у Павлограді. Лікарі вирішили йти на мітинг. Кажуть, за таких скорочень хворі з відкритою формою туберкульозу опиняться на вулиці. Подробиці знає Олена Мендалюк. У Павлоградському тубдиспансері вільні майже усі палати. Порожніми коридорами ходять лише кілька хворих. Олександр Ангелов – пенсіонер. Сюди потрапив кілька днів тому. Про хворобу дізнався випадково. У звичайній лікарні у чоловіка виявили відкриту форму туберкульозу. Пацієнта терміново госпіталізували у диспансер. Ну, буквально люди живають. От як, якщо проблеми якісь у мене в дальнейшому, де мені лікувати? Где мне лечиться? Предлагают ехать в Днепропетровск, это нереально. Напередодні місцевих медиків поставили перед фактом. Стаціонарне відділення у Павлоградському тубдиспансері закривають. Тут пацієнти проходитимуть лише амбулаторне лікування.
Не все социально адаптированные смогут поехать, и не все финансово смогут это сделать. Поэтому часть из них останется, наверное, дома, и часть из них не захочет ходить каждый день на прием к врачу. Часть из них пойдет в массы, будет ездить в трамваях, в автобусах, в магазины ходить. Павлоградський тубдиспансер обслуговує 250 тисяч населення. 800 із них перебувають на обліку. Після закриття медзакладу хворі з відкритою формою туберкульозу опиняться на вулиці, застерігають лікарі. У нас туберкульоз на уровне эпидемии, потом случится пандемия. То есть, ну, это, я не знаю, увеличиваться будут просто в неимоверных количествах заболевания и заражения больных. Крім того, без роботи залишиться близько 100 медиків. Оптимизация тянет за собой сокращение рабочих мест, сотрудники оказываются на улице на сегодняшний день, в том числе работоспособные, не только пенсионеры, у которых дети. Працівники Павлоградського тубдиспансеру вийшли на мітинг під стіни Дніпропетровської обласної державної адміністрації. У департаменті охорони здоров'я медиків заспокоїти нічим. Кажуть, зараз триває друга фаза реформування системи охорони здоров'я, яка передбачає закриття стаціонарів, передусім задля економії. Процес невідворотній взагалі медичної сфери. Він заключається в тому, що ми повинні рахувати кошти. І якщо коштів не вистачає, раціонально їх використовувати в тих медичних закладах, які будуть ефективними. До 2023 року в області працюватимуть лише два фтизіатричні центри для хворих на сухоти у Дніпрі та у Кривому Розі. Медики Павлоградського тубдиспансеру попереджають, протестуватимуть і надалі, вже у Києві. Олена Мандрюк, Іван Біленков, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Час Брекзиту настав. Сьогодні рівно опівночі Великобританія перестане бути членом Євросоюзу. Епопея з виходом Сполученого Королівства тягнеться ще з 2016-го. Через політичні ускладнення дату виходу не раз відкладали. І ось нарешті, за кілька днів до чергової дати X, британський уряд спромігся підписати угоду про цивілізоване розлучення з Брюсселем. Перехідний період триватиме до кінця року. За цей час державні установи євроспільноти мають адаптувати свою роботу до нових реалій. Унаслідок сходження снігової лавини поблизу курорту Ла-Тюсьєр, що у Франції, загинуло двоє людей. Один турист зник безвісти. Снігова хвиля наздогнала лижників на висоті близько 2000 метрів, коли вони каталися поза трасою. Один зі спортсменів уцілів, він і покликав на допомогу. Нині триває пошуково-рятувальна операція. Американська митна служба показала рекордний за довжиною тунель контрабандистів на кордоні з Мексикою. Підземний хід завдовжки майже 1,5 кілометра, облаштований ліфтом, рейковою колією, системою вентиляції та дренажу. Вхід розташований на території промислового об'єкта на околиці Тіхуане в Мексиці, а вихід – в американському Сан-Дієго. Кого підозрюють у спорудженні підземного шляху, не інформують. Однак відомо, що в цьому районі діє найбільший у світі наркокартель, яким керував довічно ув'язнений наркобарон Хоакін Ель Чапо Гусман. Третина продуктів, які німці купують у супермаркетах, опиняється на смітнику. Виправити ситуацію взялися екологічні активісти. Розпочати вирішили з уроків. Як відбувається навчання ощадливості в берлінській школі, розкаже Ольга Жидецька. П'ятикласники звичайної берлінської школи зібралися на важливий урок. Їх навчають ощадливому поводженню з продуктами. Спеціальний освітній курс розробили активісти екологічної асоціації. Вони впевнені, щоб допомогти планеті впоратися з глобальним потеплінням та засиллям сміття, треба прищепити її мешканцям навички відповідального споживання. І починати варто з маличку. Насправді третина їжі, виготовленої для споживання людиною, потрапляє в сміття. Тобто кожен третій продукт. Викиди парникових газів можна було б зменшити, просто цінуючи їжу і маючи менше відходів. І це був би вже велетенський внесок. На уроках ощадливого споживання дітям в ігровій формі розповідають, як потрібно зберігати продукти, щоб вони не псувалися. А ще пояснюють, чому слід цінувати їжу і не варто відправляти на смітник харчі, які з якихось причин втратили товарний вигляд. Приміром, можна обрізати прим'ятий помідор і зробити з нього цілком смачний бутерброд. У мене є родичі в Сенегалі, в Африці. У них не так багато грошей і їжі, тож вони зраділи б і шматочку яблука.
Майже всі зберігають помідори у холодильнику. А тепер я пояснюю мамі, чому цього не слід робити. Саме на те, що діти привернуть увагу дорослих до ощадливого використання продуктів, і розраховують екоактивісти. І мають поради для батьків. Зокрема, ретельніше планувати придбання харчів, не робити покупок спонтанно, а також шукати в інтернеті нові рецепти для використання того, що завалялося в холодильнику. Викидати продукти дуже і дуже погано для клімату. Ми хочемо жити тут через 100 років. Окрім того, активісти готують звернення до німецької влади, щоб переглянути нормативи термінів придатності для деяких продуктів. Адже часто виробники зазначають на упаковках рекомендовані дати вживання, тоді як насправді харчі не втрачають якості ще кілька днів після того. Тим часом Федеральне міністерство продовольства та сільського господарства просуває власну кампанію, мета якої – до 2030 року вдвічі скоротити кількість викинутої їжі. Так німецький уряд забезпечує дотримання однієї з цілей для сталого розвитку, запропонованих ООН. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». П'ятирічна історія боротьби на межі двох областей. Картонно-паперова фабрика на Хмельниччині скидає відходи виробництва у річку, що за кілька кілометрів, але вже на території Житомирщини. За цей час там вимерла майже вся живність, а отруєна вода потрапляє в місцевий водогін. Анастасія Старовойт продовжить. Десятки тонн мертвої риби та стільки ж мулистої речовини, що осідає на дні річки після кожного скиду відходів. Це клей, який скидає Понінківсько-картонно-паперова фабрика «Україна» в річку Хомора. Вони скидають свої хімічні неочищені стоки своїх непрацюючих очисних споруд в річку Хомора. Це виходить десь 10 годин вечора вони роблять скид, і зранку воно все доходить до нас. Середній скид щоночі йде, а такі масштабні скиди три рази на тиждень. Перший мор риби тут зафіксували у 2006-му, але то був лише початок. В травні місяці, якщо не судиш, чи в червні, в Барановці на 21 мільйон случаї здохло риби. І через пару днів, в першотравенську, у нас вся теж здохла риба, яка була, насчитали рибінспекція на мільйон з лишнім. Хомора впадає у річку Случ. Звідти бере воду місто Баранівка і 60-тисячний Новоград-Волинський. Ще 4 роки тому цій самій річці Хоморі присвоїли 4-й найвищий ступінь забруднення. У 2017 році займалися даним питанням науковці з Національної академії наук України. У басейні річка Хомора на відрізку від Понінки і нижче до Житомирщини практично водні живі ресурси, скажімо, риби та інші, відсутні. Жителі довколишніх сіл борються як можуть, але діалог із керівництвом фабрики не складається, а скарги до різних інстанцій не допомагають. Ми всі жителі не лише Глибочка, Марківки, Баранівки, і Новограда, і Понінки. Це всіх загальна така проблема, бо ми живемо тут. Ми хочемо чисту річку. Ми просимо, ми звертаємося до всіх високопосадовців. Люди, просимо вас, допоможіть нашій цій ситуації. Із журналістами та активістами представники фабрики до цього часу не спілкувалися. Утім, на громадське слухання таки прийшли із пропозицією. Ми пропонуємо зробити дополнительний ставок біологічної очистки. Це не нове будівництво, це не нові площі. Ми в рамках существующих очистных сооружений, один из толков, делаем дополнительную биологическую очистку. Місцеві на такий план не згодні. Кажуть, на це знадобиться щонайменше 8 місяців, а за цей час відходи і далі скидатимуть у їхню річку. Тож вимагають зупинити роботу фабрики до повного розв'язання питання. Анастасія Старовит, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Як боротися із засиллям пластикового сміття, вигадали підприємці в Уругваї. За зібраний непотріб вони платять віртуальною валютою. Що можна за неї придбати та чи до вподоби місцевим жителям такий заробіток? Дивімося далі. Працівник пункту приймання пластикових відходів пояснює клієнтам, як слід спресовувати та готувати пляшки до утилізації. А ще, який зиск принесе їм співпраця з бізнес-проєктом «Пластик Коін». Здаючи пляшки, зібрані на пляжах курортного Піріаполіса, чи принесені з дому, люди отримують знижки та бонуси, які можуть отоварити в місцевих крамницях та кав'ярнях. «Пластик Коін» – це система стимулювання. Ми пропонуємо нашим користувачам спеціальні коїни за те, що вони сортують своє сміття та привозять
його до спеціальних центрів. Згодом за наші коїни можна буде отримати товари та знижки в наших партнерів. Співзасновники PlasticCoin – цілком успішні бізнесмени, які багато подорожують світом. Розповідають, саме одна з таких мандрівок підказала їм ідею екологічного стартапу. Одна із історій, яка нас надихнула, це те, що в Індонезії жителі гірської громади спускаються на пляжі і збирають пластикові пляшки, щоб потім оплатити ними навчання на курсах англійської чи інших мов. Користувач – перша ланка в ланцюзі сміттєпереробки. Наша мета – показати людям, яку загрозу становить пластик для довкілля та як можна вплинути на розв'язання цієї проблеми. Фактично, ми платимо нашим користувачам, щоб вони рятували планету. Поголос про незвичайний спосіб заощадити швидко поширився курортним містечком. Для декого це справді виявилося непоганим способом заробити, а хтось долучився до корисної ініціативи з цікавості. Я шукав, як себе розважити, натрапив на PlasticCoin в інтернеті. Мені та моїй матусі ця ідея сподобалася, тому ми почали збирати пластик. А натхнені успіхом співзасновники компанії вже розмірковують, як територіально розширити свою роботу, а також залучити до співпраці нових партнерів. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Надійна покрівля, яка ще й електроенергію генерує. У селі на Харківщині дах амбулаторії виклали сонячною черепицею. Це покриття, що працює як сонячна батарея. Його розробив український винахідник з Миколаєва, а харківська амбулаторія першою її використала. Чи вдалося заощадити на комірному, дізнавалася Світлана Шикера. Коли в амбулаторії села Руські Тишки заходилися капітально ремонтувати покрівлю, Європейський благодійний фонд запропонував сільраді спробувати зробити її ще й енергоефективною. Не залишатися з цим було б як глупо, да? От, тим більше, що прозвучала фраза, що це буде взагалі експериментальна сонячна черепиця, так називаємо. Вперше в Україні. Так, на південному боці даху амбулаторії поклали блискучу черепицю, яка ще й працює як сонячна батарея. Енергію сонця спрямовує ось у такий інвертор. Передає повністю свою енергію, зупиняє счетчик, скажімо так, і та електроенергія поступає вже всю систему амбулаторії. Ну, сьогодні, зараз, наскільки ми розуміємо, десь около 6,5 кВт. Це повністю вистачає для потреблення всього здання цієї амбулаторії. Ця сонячна черепиця – український ноу-хау. Її розробив винахідник з Миколаєва Павло Река. А дане изобретение заключається в використанні сонячних пліток в ролі кровельного покриття. Вот, специальный алюминиевый профиль, это нам позволяет реализовать, соединяя солнечные панели в единое кровельное покрытие. В амбулаторії кажуть, покрівля надійна, не протікає. І показують електроприлади, які в сонячну погоду працюють винятково від черепиці. Два сухожирові шкафи, які можемо стерилізувати два рази в день. Бойлер, який обеспечує нас теплою водою. От, стомат-установка. І наші комп'ютери, світло. Кабінет фізіотерапії теж працює від сонячної енергії. За роботою свого винаходу Павло стежить дистанційно. Каже, якщо покрити такою черепицею будинок середніх розмірів, можна отримати станцію, що вироблятиме до 15 кВт-годин електроенергії. Станція 10-15 кВт, да, дозволяє повністю і себе забезпечувати, і продавати по зеленому тарифу. Розробник запевняє, українська черепиця удвічі дешевша від європейських аналоги сонячних батарей. У Руських Тишках підрахували, за рік завдяки сонячній черепиці заощадять на електриці майже 100 тисяч гривень. І планують встановити ще й акумулятори, щоб користуватися сонячною електрикою увечері. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер. У США вчені модифікували медуз, щоб досліджувати океан. Біонічний протез стимулює м'язи, тож морські тварини рухаються тепер втричі швидше. Згодом планують оснастити медуз ще й міні-камерами та датчиками для визначення рівня забрудненості води. Розробники кажуть, першу партію м'яких роботів планують запустити до світових океанів вже наступного року. Поповнення у Честерському зоопарку в Британії. Там на світ з'явилися три карликових хамелеони. Вилупилися ящірки тиждень тому, але відео з ними оприлюднили лише тепер. Цей вид – один із найменших. Дорослі особини виростають до 5 сантиметрів. Дитинчата вміщаються на кінчику олівця. Та найважливіше – змінювати колір малята вже вміють. Щоправда, лише від сірого до темно-зеленого.
Ось такі сьогодні новини. Як розвиватимуться події п'ятниці о 17:40, розкаже мій колега Олексій Фадєєв. А я прощаюся до понеділка. Гарних вам вихідних.